Всім привіт! На сьогодні коледжа з гурту «Мангуст». Будемо спілкуватись про гітари «Грімшоу». Щойно записали кусочок трека на цій гітарі. Як які твої враження? Враження, що ця гітара насамперед підходить для студії, підходить для виступу. Маленька мензура, дуже легко прижимається, все шикарно. Оця, знаєш, точна настройка, оцей еквалайзер, який допоможе навіть під час виступу підлаштувати собі гітару. Ну, свій саунд знайти такий самий шикарний просто. Електроакустична гітара від Grimshaw GSD-60CE – це чудове рішення для гітаристів-початківців та гастролюючих бардів. Топ електроакустичної гітари виготовлений з ялинкового ламінату, а нижня дека і обичайки – з американської липи. Бридж і накладка на гриф виготовлені з міцного палісандру, а нікелеві посрібнені лади зустрічаються зазвичай у гітар більш вишуканого сегменту. Мензура інструменту становить 645 мм. Вбудована активна електроніка дозволить використовувати гітару на сцені, а трисмуговий еквалайзер з регулятором Presence керувати її звучанням в широкому діапазоні. В асортименті натуральний колір, чорний та Sunburst. Grimshaw GSD-60CE – ідеальний інструмент як для початківців, так і для аматорів, які не хочуть витрачати надто багато грошей на інструмент, але хочуть отримати добротну гітару. У нас сьогодні в гостях був коледжа з гурту «Мангуст». Можна придбати гітару за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост, до зустрічі!